Так, геометричний матеріал в курсі математики першого класу. Довжина відрізку. Так, мета вивчення геометричного матеріалу. Ну, передусім, метою вивчення геометричного матеріалу в початковій школі, і, зокрема, в першому класі, є розвиток в учнів просторових уявлень, уміння спостерігати, порівнювати, узагальнювати, абстрагувати. Формування школярів практичних навичок будувати, креслити, моделювати, конструювати геометричні фігури від руки та за допомогою простих креслярських інструментів або з моделями геометричних фігур. Формування уявлення та поняття про геометричні фігури на площині та їх істотні ознаки. І навчання розпізнавання геометричних фігур у просторі та їх елементів, зіставлення образів геометричних фігур з навколишніми предметами. Навчальна діяльність з геометричним матеріалом пов'язана із вимірюванням і обчисленням геометричних величин. Вона дозволяє проілюструвати просторові та кількісні характеристики реальних об'єктів, організувати продуктивну діяльність молодших школярів. Геометричний матеріал першого класу – це геометричні фігури на площині. Прості – точка, пряма, промінь, відрізок, крива. Многокутники, трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник і так далі. Круг. Геометричні фігури у просторі – куб, піраміда, конус, циліндр, куля. Геометричні фігури – пряма, крива, ламана лінія, відрізок, кут – вивчаються за планом. Отримання геометричної фігури, ілюстрація, властивості, виділення фігури, що вивчається, з множини інших фігур і побудова геометричної фігури. Точка. Я розумію, я свідома того, що ви, ті вчителі, що працюють за нашим навчальним комплектом, ви ці питання вже пройшли. Але кожного разу, майже кожний урок у вас є геометрична хвилинка. І ви повторюєте вивчені вже геометричні фігури. Власне кажучи, сказати вивчені, ми сформували уявлення. І ми шляхом безперервного повторення, ми вдосконалюємо ці уявлення. Ну, як ми одержали точку? Точку ми одержуємо при стиканні крейди з дошкою, олівця з аркушем паперу. Ми отримуємо образ точки. Ну, пропонуємо дітям піти до дошки, поставити кілька точок. Інші це роблять у своєму зошиті у клітинку. І вчитель запитує, що ми отримали? Ми отримали точку. Як ми отримали точку? Ми торкнулися олівцем чи крейдою дошки чи аркушу паперу. Де ми зустрічаємо точку? Ну, діти наводять приклади. Літак, який високо летить в небі, птах, корабель на лінії горизонту та інше. Тобто, пропонуємо різні варіанти. Ну і пропонуємо дітям малюночок, щоб вони на цьому малюнку знайшли точку. Побачили вони точку, знайшли це сонечко у вигляді точки. На жаль, платформа, якою ми зараз з вами користуємося, вона відмінна від тієї, якою ми користувалися в осінню сесію. І, на жаль, анімації, які використані в моїй презентації, а саме тут точка сонця збільшувалася у розмірах, там були анімаційні виділення використані, ви цього, на жаль, не побачили. Ну, переходимо до прямої лінії. Звичайно, в методиці математики, щоб одержати пряму лінію, вчитель приносить шпагат або якусь там щось подібне, натирає крейдою, натягує на лінії дошки, притискає до дошки у двох кінцях і відбиває лінію на дошці. Ну, я пам'ятаю, що так робила моя бабуся, коли вона мазала хату. Це було давно-давно-давно, і в сільських хатах робили такий бордюрчик,
на стіні, на фасаді. І саме у такий спосіб, коли натирали шпагат синькою і відбивали рівненьку пряму лінію. У такий спосіб ми одержимо пряму лінію на дошці на уроці математики. Ну, який слід ми отримали? Що він нам нагадує? Пряма лінія, бо вона ніде не скривлюється. Що нагадує? Він нагадує нам лінію горизонту, або натягнену скакалку, або дріт, або залізничні шляхи, або слід від реактивного літака. Це такий спосіб ілюстрації. Пропонуємо учням на малюнку знайти прямі лінії. Ми виділяємо пряму лінію. На жаль, так само ви не побачили цю чудову анімацію. І я, маючи таку нагоду, я хочу подякувати, оці анімації зробила моя студентка заочного відділення в цьому навчальному році. Це був її проєкт. І було, ну, мені дуже прикро, що ви не бачите таких цікавих анімацій, які було зроблено. Тобто тут пряма лінія збільшувалася у розмірах, і всі діти мали можливість побачити на малюнку пряму лінію. Властивості прямої лінії. Ну, і ми накреслили на дошці пряму лінію. Чи ми можемо її продовжити ліворуч? Можемо, праворуч можемо. І на стіні ми можемо продовжити, але ми не будемо цього робити. Отже, пряма лінія не має ані початку, ані кінця. Її можна продовжити і праворуч, і ліворуч, якщо вона розташована горизонтально. Виділяємо фігури з множини інших фігур, показуємо серед лінії накреслені прямі лінії. Ну, звичайно, тут ми бачимо червона пряма лінія і блакитна пряма лінія. Побудова геометричної фігури. Ну, можна створити проблемну ситуацію і запропонувати учням спробувати провести пряму лінію від руки. Ну, я не думаю, що у дітей це добре вийде, тому ми запропонуємо використовувати спеціальний прилад, лінійку. Ми показуємо, як притиснути лінійку до аркушу паперу і по верхній межі лінійки провести олівцем лінію. І ми кажемо, що ми одержали пряму лінію, ми можемо її продовжити ліворуч-праворуч. Ну, і крім того, з'ясувати, чи схожа вона на ту лінію, що ми малювали від руки. Ну, не зовсім вона схожа, мабуть. Крім того, цікаво дітям запропонувати знайти інші способи одержання прямої лінії. Може, хтось догадається, що якщо ми перегнемо папір і лінію згибу розгладимо, то ми так само одержимо пряму лінію. Крім того, діти можуть помітити, що зошити вони розліновані. І ми бачимо у звичайному учнівському зошиті прямі лінії, і горизонтальні, і вертикальні прямі лінії. Отже, учні повинні дізнатися, що пряма лінія – це слід від точки, що рухається, коли ми креслимо пряму лінію за допомогою лінійки, да? Або на дошці, або у зошитці. Це край, ребро лінійки ілюструє пряму лінію. Це дуже умовно, бо ви ж розумієте, що пряма лінія не має ані початку, ані кінця. А все ж таки лінійка має і початок, і кінець. Це край кришки стола, тобто це так само фрагмент прямої лінії, класної дошки. Це натягнена нитка, це лінія перетину стелі та стіни та інше. Тобто ми пропонуємо дітям в оточуючому середовищі знайти ці елементи, які нагадують пряму лінію. Учні вчаться ставити точки на прямій лінії. Ті, що ми можемо сказати, точки, які належать прямій лінії, точки над прямою лінією, точки під прямою лінією, точки, які не належать прямій лінії. Для ознайомлення з прямими лініями, я ще раз підкреслю, що використовуються шкільні зошити. Вже в першому класі учні дізнаються, що зошити розліновані, вони покриті прямими лініями. Тому дуже корисно це дослідити і показати будь-яку пряму лінію, перетин прямих ліній,
аркушу зошита. Прямі лінії, які не перетинаються. Знаєте, я була вражена, коли я чула дітей, була на уроці в першому класі, вони, була така геометрична хвилинка, і взагалі мова зайшла про паралельні лінії. І діти навели приклади паралельних ліній. Це трамвайні шляхи, це дроти для тролейбуса, точку перетину прямих. Вони мають відмітити точку на прямій, яка лежить на неї, та поза прямою, яка не лежить на прямій. Тобто дуже багато завдань ми можемо розв'язати з учнями, використовуючи геометричні фігури. Пропонуємо учням, наприклад, набір таких ліній і пропонуємо здійснити класифікацію, тобто розбити ці лінії на групи. Бачимо, що залишилися криві лінії, можна їх в одну групу, а можна криві прибрати і залишиться прямі лінії. Як одержати криву лінію? Якщо ми шпагат натягнемо, а потім послабимо, наприклад, пропонуємо учням якийсь там шматок шпагату натягнути, а потім зробити кілька кроків назустріч один одному. І лінія послабиться. Це вже буде не пряма лінія, а як би ви її назвали? Ви б її назвали крива лінія. Отже, ми одержали криву. Ілюстрація. Де у навколишньому світі зустрічаються криві лінії? Діти наводять приклади. Веселка. Да? Згадуємо кольори веселки. Діти грають зі скакалкою. Дорога, може, якась така. Ну і пропонуємо, звертаємося знову ж таки до цього малюнка. І ми бачимо, ми наводимо криві лінії. Веселка, там межа холма, межа облака. Крива лінія. Пропонуємо учням виділити криві лінії з множини інших ліній. І звертаємо увагу, що крива лінія може бути замкненою і не замкненою. Пропонуємо учням завдання на класифікацію. Розбити лінії на дві групи. В одну групу прямі лінії, в іншу групу криві лінії. Це ми по формі розбили ці об'єкти. Ми можемо іншим способом поділити їх на групи. За якою ознакою? За кольором. Червоні і сині. Будуємо криву лінію. Звичайно, що ми її можемо побудувати від руки. Ми можемо запропонувати учням від руки побудувати криву лінію через кілька точок. Будь-які криві лінії. Ну і пропонуємо дітям відшукати на малюнку точки, прямі, криві лінії, точки, прямі, криві лінії. Ну і пропонуємо учням спробувати провести пряму лінію, прямі лінії через одну точку. І ми можемо дослідити, що через одну точку можна провести безліч прямих ліній. А через дві точки, якщо ми спробуємо провести багато прямих ліній, навіть якщо ми будемо їх креслити різними олівцями, то ми побачимо, що всі вони будуть співпадати. Через дві точки можна провести одну і тільки одну пряму лінію. Промінь. Справа в тому, що ніхто не вимагає в першому класі означення проміння. В першому класі діти мають лише розрізняти промінь. Як ми його одержуємо? Тобто ми його одержуємо конструктивно, створюємо проблемну ситуацію. Ви бачите, що ми зараз накреслена пряма лінія. І вчитель пропонує поставити на ній точку. І дослідити, навести частину прямої лінії ліворуч від цієї точки. Ну і повідомляю, що частина прямої лінії є промінем. І ми бачимо, що промінь має початок у цю точку і не має кінця, бо пряму лінію можна продовжити ліворуч. Аналогічно, ми пропонуємо навести частину прямої лінії,
праворуч від точки. Так ось частина прямої лінії разом з цією точкою так само є променем. І ми бачимо, що промінь має початок, але не має кінця. Отже, зіставляючи пряму лінію і промінь, ми бачимо, що пряма лінія не має ані початку, ані кінця. А промінь має початок і не має кінця. Ми формуємо лише уявлення дітей про промінь. Жодного означення, як то променем називається частина прямої лінії, обмежена з точкою разом з цією точкою в першому класі, та взагалі в початковій школі ми не вимагаємо. Так, діти наводять приклади, де у навколишньому світі вони зустрічаються з променем. Ну, реактивний літак, да, що залишає в небі слід, промінь сонця, він так і називається промінь. Я думаю, що фантазія дітей дуже-дуже така необмежена якимись там рамками, вам наведуть дуже багато прикладів, де вони бачили промінь. Ще раз, для встановлення властивості променя ми його зіставляємо з прямою лінією і з'ясовуємо, що пряма лінія не має ані початку, ані кінця, а промінь має початок, але не має кінця. Ну і вчитель креслить на дошці промені, оскільки промінь – це частина прямої лінії, то можна поставити точку – це початок промені, а далі по лінійці навести по верхньому краї частину прямої лінії. Отже, ставимо точку і проводимо праворуч від неї або ліворуч від неї. Ми проводимо пряму лінію. Так, відрізок аналогічно. Створення проблемної ситуації. Креслимо пряму лінію. На прямій лінії ставимо дві точки. Дивіться, будь ласка, поставили дві точки. Ліворуч від точки наводимо частиною праворуч. Як разом, я вибачаюсь, справа в тому, що це все мало бути в анімації. І в анімації все це мало бути поступово. На жаль. Пропонуємо учням назвати частину прямої ліворуч від точки. Це луч. Праворуч від червону частину цієї прямої. Це так само, вибачте, не луч, а промінь. І ми бачимо два проміння. Але ж залишилася частина прямої, яка обмежена двома точками. Це відрізок. Дивіться, будь ласка, якщо промінь має початок, але не має кінця, то відрізок має і початок, і кінець. Діставляємо ще раз пряму і відрізок. Пряма не має ані початку, ані кінця, а відрізок має і початок, і кінець. Ми формуємо уявлення. Дитина має розрізняти відрізки серед інших. Вона має розуміти, що відрізок має початок і кінець. Дитина, всі діти не мають вам видавати визначення, що відрізком називається частина прямої, яка обмежена двома точками разом з цими точками. Не треба вимагати цих означень від дітей. Діти мають лише сказати, оце промінь, оце пряма, оце відрізок. І назвати істотні ознаки. Пряма не має ані початку, ані кінця. Промінь має початок, не має кінця. Відрізок має і початок, і кінець. Ілюстрація. Шукаємо в оточуючому середовищі предмети, які ілюструють відрізок. Палички лічильні, лінійка тощо. Властивості, ми вже говорили, що відрізок має і початок, і кінець. Звичайно, що його не можна продовжити. Виділяємо фігуру з множини інших фігур. Ми бачимо на малюночок, показуємо відрізки. Крім того, будуємо відрізки. Ну, оскільки відрізок – це частина прямої, а пряму ми креслимо за допомогою лінійки, то так само ми будемо відрізок креслити за допомогою лінійки. Але ж відрізок має і початок, і кінець. Ми маємо поставити дві точки, які ми з'єднуємо по лінійці. Далі пропонуємо, ну, маємо пропонувати багато малюнків дітям, на яких вони шукають образи променя, образи відрізка. Ми бачимо відрізки,
і бачимо промені. Так само пропонуємо завдання на класифікацію. Дивіться, ми не лише працюємо з геометричними фігурами, ми ще формуємо прийоми розумових дій, як то аналіз, порівняння і розбиття на групи – це є класифікація. Тобто ми пропонуємо розбити на групи. В одну групу за формою прямі лінії, промені, а в третю групу – відрізки. А ми можемо іншим способом розбити на групи – за кольором. Крім того, працюючи з прямими відрізками з точками, цікаве буде завдання назвати точки, які лежать на прямій, над прямою, під прямою лінією. Крім того, ми можемо запропонувати учням показати відрізок, можемо запропонувати показати промінь, показати інший промінь. Ну, власне кажучи, якщо діти покажуть вам не два променя, то це буде так само дуже цікаво. Так, я запропонувала, записала для вас типи завдань, які можна, запитання, які можна поставити, працюючи з цим завданням. Ну і нарешті ламана лінія. Вчитель приносить дріт, його згинає під певним кутом і отримує модель ламаної лінії. Це все робиться на очах дітей, і вчитель запропонує дітям назвати отаку лінію, яку він тільки що одержав. Що він робив? Він фактично ламав отой дріт, то вони одержали ламана. Знаєте, діти ще часто кажуть, що не ламана лінія, а паламана. Ну і звертаємо увагу ще на ілюстрацію ламаної лінії. Ми приносимо такий складний метр, в кого що він, ще він залишився вдома. І показуємо ламану лінію за допомогою цього складного метра. Крім того, ми пропонуємо в оточуючому середовищі знайти ламані лінії. Ну, я так сподіваюся, що хтось ще пам'ятає отакий паркан. Межа цього паркану являє собою ламану лінію. А якщо говорити, подивіться, тут пісочниця, її межа так само утворює ламану лінію, але це буде замкнена ламана лінія. Ламана лінія може бути замкнена, а може не замкнена. Якщо ми дослідимо ламану лінію, то ми побачимо, що ламана лінія складається з відрізків. І кожний наступний, кінець кожного наступного відрізка є початком попереднього. І у такий спосіб ми можемо конструювати ламані лінії. Ну, властивості ламаної лінії, вона має початок і має кінець, так само, як і відрізки. Виділення фігури серед інших фігур за її істотними ознаками. Пропонуємо, можна пропонувати багато таких завдань. Ну і побудова геометричної фігури. Оскільки ламана лінія складається з відрізків, то ми креслимо відрізки у такий спосіб, щоб кінець попереднього був початком наступного відрізка. Ну і можна запропонувати ось таке завдання. Чим відрізняються подані ламані лінії? Ну, ми бачимо, що ліворуч ламана лінія, вона складається з двох відрізків. Я хочу звернути вашу увагу, що термін ланки ламаної в першому класі не вводиться. Посередині, в центрі, ламана складається з трьох відрізків. А остання справа – чотири відрізки. Тобто ламані можуть вмістити ну, декілька відрізків, не обов'язково певну кількість. Зверніть, будь ласка, увагу, що на середню ламану лінію вона складається з трьох відрізків. Ну а тепер дивіться, будь ласка, що спільне в усіх цих ламанах у загальненні. Всі вони складаються з трьох відрізків. Яка з цих ліній є особливою? Ну, звичайно, в центрі, що вона нагадує, як би ти її назвав? Тобто діти можуть сказати, що це трикутник. Замкнена ламана лінія є межею многокутника. В даному разі замкнена ламана лінія, яка складається з трьох відрізків, є межею трикутника.
перелічуємо. Ну і в навчальному зошиті є такі завдання, коли пропонуємо дітям послідовно з'єднати точки відрізкані і з'ясувати, яку ламану лінію вони одержали. В даному разі вони одержали ламану лінію з чотирьох відрізків, і вона є межею чотирикутника. Переходимо до многокутників. З'єднавши чотирма відрізками чотири точки, ми одержали замкнену ламану лінію з чотирьох відрізків. І ми звертаємо увагу учнів про те, що точки, точки є вершинами многокутника, а відрізки, якими вони з'єднані, називаються сторонами многокутника. Діти не мають розпізнавати вершини точки і сторони відрізки. Вони не мають давати жодних означень. Діти мають показувати вершини, сторони і мають показувати ще кути. Ну і вершина кута – це точка. Щоб її показати, ми спрямовуємо олівець або ручку в цю точку. Сторони – це відрізки, дитина має проводити по них. Можемо наводити сторони многокутників. Ну і треба розуміти, що межа многокутника – це замкнена ламана. І в залежності від кількості відрізків, що складають цю ламану, многокутники можна розбити на такі групи: трикутники, чотирикутники, п'ятикутники, шестикутники і так далі. Тобто за кількістю відрізків, тобто за кількістю сторін. А чому саме вони називаються трикутники, чотирикутники? То, мабуть, в них стільки само кутів, тобто ми показуємо ще й кути многокутників. Пропонуємо дітям ось таку таблицю. Навіщо нам потрібні многокутники, взагалі-то геометричні фігури? З ними ми можемо виконувати багато завдань на формування розумових дій: порівняння, аналіз, класифікація, узагальнення. Наприклад, таке завдання, як склади пари. І таких завдань може бути багато протягом всього навчального року в першому класі. В даному разі ми склали пари за кольором. А ми можемо взяти іншу ознаку, ми можемо за формою скласти пари, за спільною ознакою. Ми можемо пропонувати дітям завдання на продовження ряду геометричних фігур. І ви бачили біля сороки дуже часто з'являються такі ланцюжки. Діти мають спочатку визначити закономірність. Ми бачимо, що змінюється колір, змінюється форма. Тобто колір, форма. Тобто наступним має змінитися колір і так, колір, форма, має змінитися форма, має бути червоний круг. Потім має змінитися колір, вже буде зелений круг і так далі. Аналогічно, змінюється лише колір, потім форма. Потім змінюється ще раз форма, тобто колір, форма, форма. Колір, форма, форма. Наступні завдання. Колір, розмір. Колір, розмір. Колір, розмір. Тобто може змінюватися, ну, простіші такі завдання, коли змінюється одна ознака, а потім змінюється кілька ознак. От я навела вам приклад таких завдань, які часто з'являються біля сороки. І вони спрямовують вчителя на безперервне повторення уявлень про геометричні фігури. Ну і ви бачите, що в ці завдання ми включаємо ще й не лише плоскі фігури, а й об'ємні фігури. Тобто діти мають лише називати циліндр, кубік.
Ну і крім того, дуже корисними є завдання на складання фігурок з панорами. Ну, власне кажучи, звичайно, що діти не одночасно виконують завдання, які пропонує вчитель на уроці. Одні учні швидше за інших виконують завдання, і треба якось зайняти їх на уроці. В мене на уроці були такі конвертики з танграмом. І коли дитина закінчила виконання певного завдання, і треба було якийсь чином ще потримати її і не переходити до наступного завдання, то я пропонувала конвертик з танграмом, і дитина складала за малюнками фігурки. Я хочу звернути вашу увагу на те, що є кілька рівнів складності танграми. Перші ви маєте на великих аркушах А4 в натуральну величину накреслити подібні фігурки. І діти просто накладають ці фігурки. Наступний рівень складності – це тоді, коли просто пропонується контур фігури, і діти мають самі зібрати її частини, щоб скласти ці фігурки. Дуже дітям подобається, а потім вони можуть самостійно виявляти свою творчість і складати за своєю фантазією фігурки, які ми можемо одержати з цих частин. Ну і нарешті ми переходимо до цієї теми, яка чекає на вас найближчим часом. А саме це довжина відрізка. Трошечки повернувшися назад, пригадаємо, що на початку навчального року в нас були завдання, коли ми досліджували об'єкти за довжиною. Тобто ми досліджували довший, коротший. Ми замальовували найкоротшу, найдовшу штангу. Ми визначали найдовший і найкоротший відрізки. Ну а тепер ми маємо підвести дітей до необхідності вимірювати довжину. На етапі підготовки пропонуємо з'ясувати довший, коротший олівець і нібито розкласти олівці по коробочках. На око ми маємо з'ясувати довший, коротший відрізок. Ну, власне кажучи, тут можна сказати, майже прикладанням можна з'ясувати, який відрізок є довший, який відрізок є коротший. Отже, на етапі підготовчої роботи ми повертаємося до, актуалізуємо уявлення про способи порівняння за довжиною, як то наука і накладанням. Ви можете виконати практичну роботу. Але ж треба створити проблемну ситуацію і запропонувати такі об'єкти для порівняння за довжиною, які ані накладанням, ані на око порівняти за довжиною не можна. Наприклад, вчитель пропонує дітям порівняти за довжиною два мости. Як зробити? Як визначити, який міст є довшим, який є коротшим? Ну, може хтось з дітей запропонує прокрокувати ці мости і полічити кількість кроків. Звичайно, в тому, в якому кроків більше укладеться, то він буде довший, менше він буде коротший. Ну і тобто, крокуючи, ми нібито виміряли довжини цих мостів, але кроки в усіх різні. Ну, якщо нам потрібно виміряти, визначити, який з цих відрізків довший або коротший, ми можемо використовувати штанги, вибачте, отакий пристрій і прокрокувати кожний відрізок певним скільки разів ми прокрокуємо відрізок більше той, в якому кількість разів більше. Але ж хтось так розвів, що ці мішки циркуля
в один спосіб, інший в другий. Це дуже незручно. Треба використовувати якісь більш адекватні мірки. І ми пропонуємо дітям якусь конкретну мірку в четвертому завданні. Треба полічити, скільки разів ця мірка уклалася на довжині певного відрізка. Ми вже уклали ці мірки. І ми бачимо більше той, довше той відрізок, в якому уклалося 6 мірок. Але ж мірки можуть бути різні. Ви бачите, червона найкоротша мірка, жовта найдовша мірка. Тобто ми використовуємо ці мірки для вимірювання. І бачимо, дивіться, будь ласка, що справа відрізок такий довший, а по центру він коротший. Але і там по 4 мірки. Мірки мають бути однакові, то треба якось домовитися. Так ось люди зібралися і домовилися, що за одиницю довжини треба вибрати мірку, наприклад, в 1 сантиметр. І всі люди всієї планети користуються міркою в 1 сантиметр. І далі ми одержуємо модель сантиметру. Кожна, до речі, у першому навчальному зошиті, у тих вкладках, є моделі сантиметру. І діти, кожна дитина має потримати в руках модель сантиметру, і для того, щоб створити уявлення про сантиметр. А тепер ми будемо вимірювати довжини відрізків за допомогою моделі сантиметру. Ми будемо укладати спосіб укладання моделі сантиметру. Тобто у такий спосіб ми формуємо конкретні уявлення про вимірювання довжини, як кількості сантиметрів в даному разі, яке укладається на довжині даного відрізка. Ну, справа в тому, що укладати, ну, дуже складно. Вони, ну, ми розвиваємо дрібну моторику, це добре. Але ж це дуже складно. І ми пропонуємо інший спосіб на наступному етапі, спосіб крокування. Коли однією моделлю ми крокуємо по відрізку і лічимо, скільки разів ми прокрокували, скільки сантиметрів уклалося на довжині даного відрізка. І записуємо результат вимірювання. Далі ми маємо підвести дітей до потреби вимірювати довжину відрізка за допомогою лінійки. Спочатку ми бачимо відрізки, накреслені на клітчастому папері. Ми можемо порівняти їх довжини на око, запропонувати навести довший, навести коротший. Але ж ми можемо запитати, а хто з дітей, може, якось по-іншому підійшов до розв'язання цього завдання? Може, хтось полічив клітинки? Тобто, діти вже знайомі з процесом вимірювання. Вони розглядають вимірювання довжини відрізка як кількості, в даному разі, сантиметрів, які укладаються на довжині даного відрізка. Але ж, викладаючи моделі, все ж таки це досить складна робота, бо не завжди дуже гарно це виходить в дитині. І ми пропонуємо учням дослідити мірну лінійку. Звернути увагу на те, що в лінійці, вибачте, ще один такий момент, я не можу вам не сказати про це. До мірної лінійки ми використовуємо саморобну лінійку, в якій немає поділок, не перелічені оці сантиметри. І в вкладинках до навчального зошита, крім моделі сантиметра, ви могли подумати, що це модель дециметра. Але ж зараз це, на цьому етапі, це саморобна лінійка. І використовуючи цю саморобну лінійку, нам не потрібно викладати моделі сантиметрів. Ми так само їх перелічуємо, кожен раз перелічуємо, але вони в нас рівненько один до одного вже приєднані. А на цьому етапі ми вже будемо використовувати мірну лінійку, і ми дослідимо її. Беремо модель сантиметру і дивимося, що між першим, між нульовою поділкою і першою поділкою укладається 1 сантиметр. Між першою та другою ще 1 сантиметр. Отже, між нульовою та другою всього 2 сантиметри.
ще укладаємо, ще один уклали між другою та третьою, рівно 1 см. А між початком, відліку нульовою поділкою та третьою поділкою 3 см. Що цікаво можна побачити? Який висновок можна зробити? То може кількість, число, яке записане під певною поділкою лінійки, позначає вже полічені сантиметри, скільки сантиметрів укладається від нульової поділки, від початку відліку до певної поділки. Добре, то нам тепер буде зручніше, нам не треба буде перелічувати, з нас це вже зробили за допомогою лінійки. Звертаємо увагу учнів, як вимірюється довжина відрізка з використанням мірної лінійки. Треба звернути увагу обов'язково, що треба початок відрізку прикладати до нульової поділки, а кінець відрізку буде відповідати поділці з числом, яке позначає, скільки сантиметрів укладається на довжині даного відрізку. Ну і далі пропонуємо дітям завдання на критику помилок. Ми бачимо, що в даному разі в п'ятому завданні учень неправильно приклав лінійку, бо треба прикладати початок відрізку до нульової поділки, до початку відліку. За допомогою лінійки діти в шостому завданні перевіряють, чи правильно визначено довжину відрізків. Ну і далі. Ми пропонуємо учням вже вимірювати довжини відрізків за допомогою лінійки самостійно, але ж даємо орієнтувальну основу дії, тобто зразок, як треба прикладати лінійку до відрізка. Обов'язково треба прикласти так, щоб початок відрізка співпав з нульовою поділкою, а кінець відрізка буде вказувати на кількість сантиметрів, яке укладається на даному відрізку. Звертаємо увагу, що ми прикладаємо до нульової поділки і звертаємо увагу на якій поділці відповідає кінець відрізку. І робимо висновок про довжину даного відрізку у сантиметрах. Отже, для того, щоб виміряти довжину відрізку за допомогою сантиметрів, треба прикласти лінійку так, щоб початок відрізку співпав з поділкою 0 на лінійці. Знайти на лінійці число, якому відповідає кінець відрізку, і зробити висновок про довжину даного відрізку. Далі ми переходимо до креслення відрізків заданої довжини. Підготовчими завданнями є завдання на відшукування відрізка, бо ми бачимо тут і прямі, і промінь, і відрізок. Хочу звернути вашу увагу на те, що пропонуємо дітям назвати відрізки. Довжини певних відрізків. Ну і записати довжини відрізків у сантиметрах. Ну і пропонуємо зразок, як треба креслити відрізок. Ми маємо відмітити початок і кінець точками і з'єднати їх по лінійці. Ну і пропонуємо завдання на додавання і віднімання іменованих чисел. Дивіться, будь ласка, оця схема, яку ви бачите, вона не є дітям незнайомою. Діти вже виконували подібні схеми і за ними складали рівності. Тут ми пов'язуємо це завдання ще з визначенням довжини певного відрізка. Діти вимірюють довжину зеленого відрізку, довжину червоного відрізка, довжина зеленого 4 см, довжина червоного 3 см. Записуємо ці і звертаємо увагу, що іменовані числа, числа сантиметрів додають так само, як і звичайні числа. Тобто 4 додати 3 ми одержимо 7, 4 сантиметри ми додаємо 3 сантиметри, ми одержимо 7 сантиметрів. Аналогічно ми пропонуємо наступне завдання, над яким ми працюємо. Так само ми вимірюємо довжини відрізків, записуємо результати. І вже тут не буде допомоги, бо ми знаємо, що числа сантиметрів додають так само, як і звичайні числа. Аналогічним чином ми записуємо результати порівняння довжин відрізків і порівнюємо іменовані числа. Виконуємо вимірювання за допомогою лінійки і порівнюємо одержані числа.
Аналогічним чином виконується віднімання іменованих чисел, так само є певні допомоги. Віднімання чисел сантиметрів виконується так само, як і віднімання звичайних.